На Тернопільщині п'яний водій пропонував хабар поліцейським. Автомобіль «Фіат» сходу інспектори зупинили на дорозі Стрий-Знам'янка. Кермувальник порушував правила дорожнього руху та, як виявилось, мав нетверезий вигляд. Чоловіку запропонували пройти перевірку на алкотестері. Результат показав понад 5 проміли алкоголю у крові. Аби уникнути відповідальності, водій вирішив дати поліцейському 500 гривень. А що це за купюра? Реєструй. Що, заплив? Бачили? Дивіться. Так. 500 гривень. Я вас попереджаю про кримінальну і адміністративну відповідальність. Я вам нічого не давав. На місце події поліцейські викликали одразу слідчу оперативну групу. До слова, від початку цього року патрульними зафіксовано 17 випадків неправомірної вигоди. У поліції вкотре нагадують водіям. За такі вчинки передбачається штраф від 8,5 тисяч гривень до майже 13 тисяч гривень. Обмеження чи позбавлення волі від 2 до 4 років. У Тернополі поліцейські затримали ймовірну крадійку. Про свою знайому, яка забрала із собою 2 мобільних телефони, повідомила на лінію 102 тернополянка. Вона розповіла, що сьогодні близько 4-ї ранку кривдниця нанесла їй тілесні ушкодження, взяла речі та зникла у невідомому напрямку. Заявниця надала необхідні документи на телефони та описала зовнішні зчинки. Кожу за її описом патрульні знайшли на вулиці Миколинецькій. При поверхневій перевірці у неї виявили ймовірно викрадені речі. 34-річну жінку затримали і доставили у поліцейський відділок. У Тернополі патрульні врятували молоду дівчину, яка хотіла вчинити самогубство. Інцидент трапився вчора на вулиці Об'їзній. Незнайомкою із видимими порізами на руках побачив небайдужий чоловік, який і зателефонував у поліцію. Патрульні прибули за лічні хвилини. 23-річну дівчину знайшли у лісу Смузі. Не бійся, мене Люда звати, добре? Нічого не бійся, що ти зробила? Ти собі боляче зробила? Дивись, покажи, що ти собі зробила. Я тобі допоможу. Ходи до мене. У мене нічого не. Ти загубила телефон. Спокійся, не плач, твій телефон знайдеться. Патрульним вдалося заспокоїти незнайомку та зупинити кровотечу ще до приїзду швидкої допомоги. Як виявилося, дівчина хотіла покінчити життя самогубством через сварку з чоловіком. У Тернополі розшукують 17-річного дзьобака Володимира Ілліча. Хлопець вийшов з дому 6 липня та не повернувся. Прикмети зниклого, зріст 1,61 м, худорлявої статури, світле волосся. Був одягнений у білі шорти та футболку білого або чорного кольору. Усі, хто бачив хлопця або володіє інформацією про його можливе місце перебування, телефонуйте за номерами на екрані. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.